В Аргентині оголосили триденну жалобу за футбольною легендою Дієго Марадоною. Неперевершений гравець пішов із життя напередодні через серцеву недостатність. Йому було 60 років. В Аргентині тисячі людей прийшли до стадіону, де грала колишня команда «Зірки», а також до його дому. Біля муралу з портретом Марадони облаштували справжній меморіал. Оплесками, квітами і запаленими феєрами вшанували пам'ять кумира і ультрас італійського Неаполя. А мер міста запропонував перейменувати стадіон «Сан-Пауло» на честь одного з найкращих футболістів ХХ століття.